Я заєбався, хочу не місто, а в темний ліс. Лутати данжі, валити босів, бити з гномом під дикий свист. Я заєбався, де мій двуручний меч і плащ. Цілувать ельфійку десь за таверною, поки бард лапає фолк-метал марш. Мені б не звідти, а карту пригод, не дедлайни, а рейд на драконів, щоб хтось кричав: гей, авантюрист, тут у підвалі культ некромантів. І ми командою через грозу крадемось в руїни по чорному мху, а потім сміємось вранці в багнюці, бо мах розніс пів таверни зранку.